торкаєшся повітряної оболонки, зрушивши на лаву. Все втрачене нами, все віднайдене. Все повітря прокачане через волинки легень. Яке це все має сенс без нашого болю і розчарування? Яку це має вагу без нашого тіла? Адже все стосується твоїх пальців. Торкаєшся і одягу, і знаєш, нічого не можна буде повернути назад. Назване одного разу ім'я перенакшує голоси, переплітає корені слів, щоби тобі відтепер битися над мертвими мовами, намагаючись за їхньою допомогою порозумітися з живими. Торкаєшся і речей, і розумієш, за кожним словом, за кожним чинком стоїть неможливість повернення. Відвага і смуток рухають нами, незворотність любові, невідчитаність більшості з темних пророцтв і передбачень. З нами стається лише те, чого ми хотіли, або те, чого ми боялись. Питання лише, що переважить, бажання чи страх. Ніч буде дзвеніти від музики в перетинках наших пальців. Кімната буде наповнюватися світлом із принесених словників. Адже все полягає на вмінні говорити мертвою мовою ніжності. Світло складається з темряви і залежить лише від нас.